У Таїланді американцю та його дівчині загрожує смертна кара за те, що ті звели помешкання на воді. Молода пара облаштувала хатину просто посеред моря за 20 кілометрів від острова Пхукет. Вони – учасники так званого приморського руху і вважають, якщо жити в міжнародних водах, то на них не поширюватимуться закони жодної країни. Утім, влада Таїланду вирішила, що будинок перебуває в її юрисдикції і порушує суверенітет держави. Споруду демонтували, щодо активістів почали розслідування. У соцмережах пара оголосила про свою автономію. Нібито вони не підкоряються жодним судам і законам, зокрема й тайським. У такий спосіб вони закликають інших долучатися будувати схожі оселі і фактично створити автономне поселення.